Доброго здоров'я, дорогі хлопці та дівчата! Вас вітає холодне сонце і маю до вас послання. Запрошуємо вас 21 липня на великий Open Air фестиваль «Файне місто» на острівок Чайка в парку імені Тараса Шевченка. Чого читаю, бо сам тільки що дізнався. Коло озера має бути суперово. На вашому місці сам би приїхав. В принципі, і приїду. Тому приїжджайте, потанцюємо, повеселимося, подуріємо, буде люксично. Побачимось.